Друзі, нарешті це сталося. Перше, вони знову виступають, вони знову на сцені, і нарешті вони в мене у студії. Гурт Алібі! Гурт Алібі існує з 6 квітня 2001 року. До складу входять дві сестри – Завальська Анна і Завальська Ангеліна. Продюсуванням нового проекту займається батько дівчат – професійний музикант Завальський Олександр. За останні десятиріччя гурт Алібі дає величезну кількість концертів і гастролює з сольною програмою по всій Україні та за кордоном. Але зараз це The Alibi Sisters. Я дуже щасливий, дуже радий, що ви повернулися. Тому що, ну, мені здається, немає людини, яка не знає ваших пісень. Це дуже приємно. Вони викликають, ну, справжні такі ліричні емоції, спогади, коли ти чуєш пісні гурту Алібі. Але ж, ну це дійсно таке дуже, ну, найгучніше повернення за останні 5 років. Ну, просто вирішив взагалі не чекати, так як чекали там Spice Girls або гурт Абба постійно нібито повертається і повертається, не знаю, чи повернеться, але просто, знаєш, наразі сталася така ситуація, що ми відчули той самий момент, що не треба чекати ще 10 років, коли там підростуть діти. Саме зараз виникла слушна мить. Так, майже вже дорослі. Ну, ми, в принципі, одразу розуміли, що рано чи пізно це станеться. І що нас дуже-дуже порадувало, що прихильники чекали цього. І ось ти бачиш, теж нам сказав, що чекав цього. Тож ми це зробили. Ну, насправді, я можу сказати одне, така невеличка ремарочка, що тут дуже важливим є ностальгічний момент. Справді, ти кажеш, що пісні всі знають, з єдиною поправочкою, тому що от молода аудиторія, вона з нашими піснями не так багато чого пов'язана, тому вони сприймаються абсолютно з чистого аркуша. З чистого аркуша. Вони ще були маленькими дітьми, коли абсолютно. А от їх батьки, от, до речі, знаєш, мій син тренується, там грає у футбол, і його тренера я запросила на концерт. Він каже: я хочу тобі зізнатися, моя мама ходила до вас на концерти і приносила їм плакати, коли я був 5-річним хлопчиком. І я сказала: є, справді. І це дуже круто. Тобто ціле покоління сформувалося в наших піснях, тому дуже класно, що вони ще не пішли десь у простір і їх не забули. Їх чекають, і це круто, навіть там крутять по радіо наші старі пісні. Досі. Я впевнений, що за ці 5 років вам поступало дуже багато пропозицій щодо виступів на корпоративах. Я впевнений, що це було складно постійно відмовлятися від них. Це правда. І навіть трошки дивувало вже, коли 5 років пройшло, ми не знімаємо кліпів, не пишемо нових пісень разом в дуеті. Ми робили сольні кар'єри, починали. І постійно дзвонили і запрошували саме дует Альбі на концерти. Ми кажемо: ну зараз ми працюємо окремо, та ми знаємо, у вас чудові сольні проекти, а нам потрібно Альбі, вибачте. За ці 5 років, ну, дуже багато відбулося там різних змін, і все ж таки, в першу чергу, в музиці, в шоу-бізнесі. Ви з яким матеріалом бажаєте рухатися далі, от на цьому новому старті? Ну, це дуже круте запитання, і воно дуже логічне, тому що всі чекають чогось такого нового слова у українській музиці. Так, зараз вона дуже, ринок дуже цікавий і дуже різнобарний, і тут треба дуже постаратися, аби знайти свою нішу. Ну, власне, це така Алібі... відповідальність, тому що, вибач, я перебуваю, тому що Алібі вже 18 років. Коли 18 років ми починали, саме ми сказали, зробили це нове слово, і ми співали таку музику, яку ще ніхто тоді не співав, і навіть мало хто слухав. І, власне, на нас і сформувалася молодь, так? Тобто ми це музика R&B, так. Ну і саме тому, відповідаючи на твоє запитання, ми шукаємо свою індивідуальну стилістику, яка буде співзвучна з тим, що ми вже робили, але буде мати якісь нові фарби, нову палітру. Ми з Аліною зробили дуже крутий проект Alibi Folk, і наша нова пісня, яку ми написали от після повернення вже, так, з сонграйтером Михайлом Кліменко, він соліст гурту Адам, вона має такі фольк-рокові мотиви, і це дуже круто звучить. Слухайте, ну а це зміна назви, вона теж пов'язана з тим, що ви бажаєте зробити такий, ну, новий старт. Ребрендинг. Так. Був гурт Алібі, а це The Alibi Sisters. Так, звичайно, тому що, звісно, ми змінилися. 5 років – це такий досить серйозний. Ви ж і раніше сестрами були. Так. Але на цьому не було акценту, ну я маю на увазі у самій назві. Сестри Алібі, сестри Алібі, так, в принципі, нічого особливого не змінилося. Так, ну, тут мені здається, що саме цей час підказав нам, що, ну, в першу чергу, просто, все дуже просто, максимально просто, щоб аудиторія могла розділяти ці два періоди. Так, це просто для такої ремарочки.
як пізнаваний знак. Тому ми зробили саме так і хотіли наголосити, що все ж таки сестри – це є найсильніший зв'язок, який є. Це не гурт, не поп-музика нас поєднує, тобто нічого більшого за те, що ми сестри, в нас в житті немає. Тому і важливішого. Тому саме The Alibi Sisters. Я ще хотів запитати про ваш менеджмент. Ми пам'ятаємо, що у минулих роках управлінням, керівництвом гурту займався ваш батько. Так, він був продюсером. Так. А хто зараз займає таку почесну позицію? Ну, оскільки краще за нашого батька продюсера ми знайти все одно не зможемо. А оскільки ми все ж таки подорослішали, вже маємо право висловлювати власну думку і керувати проєктом. Тому що, ну, справді, ми ж навчилися всьому разом з ним. І оскільки тато все одно залишається нашим найкращим порадником, допомогою. І у багатьох питаннях він нам все ж таки і асистує, допомагає. Ну, і своїми сольними проєктами за ним ми теж самі займалися, тому трошки вже навчилися. Ну, знаєте, мені просто, що сам час трохи змінився, і зараз акцент не на продюсерський колектив або там групу, а зараз саме робить піар-менеджмент колектив. Тому що весь цей час, коли нас не було на сцені вдвох, ми не залишалися осторонь і були постійно у процесах там шоу-бізнесових так чи інакше. Я взагалі у театр пішла, у театральний напрямок. Тому принципи, як цей механізм працює, ми знаємо. Тому я думаю, що робимо це самостійно, самотужки, але є звичайна команда, яка нам у цьому допомагає. І ми завдячуємо тим людям, які на певних етапах доєднуються, вкладають свою силу, свою енергію. Я маю на увазі це і піар-відділ, там, і менеджмент. Але, звичайно, останнє слово за нами, ми взагалі. Нам цікаво робити це так само теж. Дякую, що завітали до нас у студію. Це дуже круто, що ви повернулися. Ми чекали на це. Дякую. Та це і ми. Така дуже крута новина цього року. Знаєте, коли ми приходимо там до ведучих, спілкуємося наживо у студіях з глядачем, і ми бачимо щиру радість з приводу того, що ми повернулися, ми розуміємо, стимул є. А коли на концерті ми чули, як всі співали наші пісні разом з нами і плакали навіть так. Тому це все не дарма. Це був гурт Alibi колись, а зараз це The Alibi Sisters. А ми продовжуємо дивитись програму WhatsApp. Yeah.